відійдала. Дала. Ладно, якщо ні, я дійсно давала дозвіл. А як відключити той дозвіл, якщо я дала? Я просто не хочу. Татю, я змерзла. А як, типу, відмінити цей дозвіл? Привіт, таке страшні справи. Чуєш, король Тіктоку, як той дозвіл, якщо я тобі подала дозвіл, як так зробити? Я віддала той дозвіл. Тепер все понятно тоді. Так, я удалю цей аккаунт, вообще. Збираю шматки, переїхаю у Польщу жити і вообще видаляюся TikTok геть. Так, красиво не мерзне. Приїхаю жити в Польщу, тікток видаляю. Добре. Щучинщина. Щучинщина. Привіт, мала, привіт. Дякую зараз за розочку. Моя господи. Я ще посижу трошки. Нептуніна. Нептун. Така гарна дівчина живе. Не знаю, Польщі. Чого не відповідаєш? Я не бачу твого питання. Щучинщина, це що таке? Чому без настрою? Та бо, бля. Та. Так, кавалєри, тільки за що? Дякую, дякую. Ні, я взагалі на другому куточку світу, взагалі на кінці. Ще я в Антарктиді. Я живу з пінгвінами. То мені холодно. Дякую, дякую за дві розочки. Приємно. Дайте підписуйтесь на мене, добавіть мені 5К. Я буду дуже рада. Антарктиді. Та, в Антарктиді з пінгвінами живу. Все. І то мерзну. І мене не шукайте. Та. Дійсно. Домашня в ковбаска. Давайте підписуйтесь на мене, підписуйтесь.
повітряна тривога, Запорізька область. Ну да, я не стараюсь писаться, но прибачу. Нихуя себе, какая прелесть. Это что, поветренная тревога у нас? Не, напевно. Та не ще. Ні, це немає у нас повітряної тривоги, треба у похорі. Ого, який огонь. Це десь близько до аеродрому. Ти звідки? Я з Антарктиди живу з пінгвінами і мені холодно. Привіт від ЗСУ, привіт. Підпишись. Добре. На ЗСУ можна. Все. Писалась. Блін, такий лайфхак, що чесно, до нього би ніхто не додумався, ти просто геній. Це, звісно, українка. Як там пінгвіни? Пінгвіни добре. Так. Це в Антарктиду приїдеш? Ні, сьогодні спиш, не хочу. Привіт з Донецька, привіт. Салам, салам. Хоч на Луну, що дійсно? Давайте підписуйтеся на мене. Доб'є мені 5К. Холодно, що ли? Так, дуже холодно, чесно. Звідки ти, Івана Франки? Ой. Я з Антарктиди і живу з пінгвінами. Дай мені одного підгвінчика. Добре, я тебе привезу потім. Я підписався. Дякую, дякую. Та ні, не з куретками, а з пінгвінами. Та ні, ні. Я випадково. Просто вже звикла так казати.